Після вихідних кількість хворих в Україні на коронавірус скоротилася. Напередодні діагноз підтвердили у понад 12 тисяч людей. Однак смертність залишається високою. За добу від коронавірусу померли більше 700 осіб, одужали понад 23 тисячі українців. Найбільшу кількість нових випадків захворювання зафіксовано у Дніпропетровській, Київській, Полтавській, Донецькій та в Запорізькій областях. На Київщині ж за минулу добу виявили захворювання на COVID-19 у 830 жителів. Одужали 620 осіб. Також понад 270 тисяч українців напередодні щепилися. На сьогодні повністю імунізовані двома дозами вакцини понад 10 мільйонів людей.